Доброго дня, слава Україні! Сьогодні у нас 69-й день війни. Сьогодні ми маємо 4.05.2022 року. Хлопці воюють, хлопці перемагають, а ми працюємо і все робимо для того, щоб наша Україна перемогла також в цій війні. І все у нас було добре. Але ж треба комусь працювати і в тилу. І ми займаємось тим, щоб заробляти гроші, щоб давати можливість нашим людям жити більш-менш комфортно, навіть в цих умовах. І от ми хочемо сьогодні розповісти про те, яким чином самостійно можна зробити заміну, принаймні, якщо на то стане необхідність. Це автомобіль Subaru Outback 2017 рік. Це привід сідушки. Він може бути там і водійський, може бути і пасажирський, тобто, ну, не можу сказати, звідки цей двигун, ну, так, таким чином ми його як отримали, от, в такому вигляді, то, от, скажімо, загально, якщо ви вже будете розбирати і доберетеся до тої проблеми, якщо у вас трапилося, що сидушка не підіймається, там не рухається, то, певно, це трапилось саме з цим двигуном щось, якщо він жужжить, але ж не крутиться, то, певно, якась шестерня і, чи щось там. Ну, тут є, скажімо, багато, скажімо, моментів, які могли вийти з ладу. Так от він виглядає ближче. Маркіровочку, якщо ви можете побачити, отут от ви побачите. От, ну, для того, щоб, скажімо, зняти верхню кришку, я взяв звичайну викрутку, вона така пласка, тобто тут йде під 4 грані такий ключик може бути. Ну, ми використовуємо в багатьох варіаціях звичайні викрутки, і тому в цьому розкладі так само все вийшло. От що у нас є всередині. Тобто ми маємо отакі от деталюки. Одна от повністю розсипалась, бачите. От, це зразу буде показувати заміну, яку ми зробили. От, скажімо, ця верхня частина, в ній стоїть три сателіти, три шестерні, які ходять в цій обоймі, рухаються. От, і тут вона буде стояти, значить, коли ми будемо її замінимо і поставимо на місце. Потім стоїть у нас от така от штучка, це вона от тут товна, бачите. От. І стоїть у нас привідна шестерня основна. От, вона теж візерами достанемо. От, так. О, поставимо цю шестерню. Це от та сама шестерня, як от і ту, що ми так само зробили. Ну, що можу сказати? Відбуваються от такі от проблеми. Ну, хто його знає, від чого вони відбулися, тому, можливо, хтось там тяжкий сів на сідушку, перегрузив, можливо, час їй прийшов вже такий, що, ну, зламалась, вона нікуди не дінеться. Ну, акцент хочу зробити на тому, що якщо таке все ж таки у вас трапилося, вам обов'язково, що треба зробити першим ділом? Ну, безумовно, звернутися до нас. Придбати те, що у вас вийшло з ладу. Люба з цих деталюшок в нас є, тобто ви можете замовити в нас на сайті, позвонити до наших менеджерів, вони вам все підкажуть. Єдиний момент по тому, що відбувається, якщо не зробити деякі маніпуляції, а саме, от ми бачимо, є тут мастило всередині. Є от привід, тут, до речі, цікавий привід, він пластиковий йде. Зазвичай він желізний, це черв'як так називаємий, хробак українською. Ну, з ним начебто все в порядку, і та шестерня, яка з ним співпрацювала, так само в порядку. Ну, нічого не можу сказати, з нею все нормально, але ж у нас вже є заміна, якщо треба буде. І от вам обов'язково треба звернути на то мастило, яке тут всередині. Тому що якщо ви це мастило залишите старим, як воно тут є, то якась частинка, яка була поломана, і цієї, скажімо, там деталюхи чи шматочок якогось зубчика, вона залишиться там, ви його просто не побачите. Якщо ви не вичистите це мастило, вам обов'язково попаде все на вашу нову шестерню. І, ну, що, безумовно, в роботі воно заклинить, зламається нова шестерня, тому що, бачите, вони всі з пластику. І все, і вам прийдеться знову робити якусь заміну, шукати, попадати на гроші. Тому обов'язково вичищаємо все, що тут є. Дуже уважно дивлюся, тут бери черв'яка, хробачка, крутим, вертимо, все вичищаємо. Тільки після того починаємо ставити послідовно шестерні. І обов'язково змащуємо.
Що ми радимо? Радимо використовувати звичайний літол, літол 24, те, що є в такому загальному доступі, складнощів його знайти немає, не шукати якусь там дивовижну, чудову змазку для пластику, тому потреби особливої немає. Літол абсолютно нормально працює. Не радимо, звичайно, використовувати солідол, це старе мастило, яке дуже руйнує пластикові деталюхи. От, і вони бухнуть, вони тріскають, з ними відбувається будь-на що, тобто краще його не використовувати. Тільки літол. І потім ми починаємо. Поставили одну шестерню, змастили добряче, другу, третю, і всі по ходу шестерні ми змастили. От. Ну, якщо, скажімо, бути послідовним, це в нас йде одна, потім йде друга. От, треба тут просто знайти її місце, да? Місце, так, так, так. Ось подивимося, як воно от таким чином. От ми її поставили. І після того ми вже ставимо оцю от. Бачите, в нас як вона заломана, ми вже поміняли ці сателіти, поставили сюди. Зараз ми їх змащуємо. І ставимо сателіти так само на своє місце. Ну і все, після того збираємо повністю до кучі. Закручуємо кришечку і все в порядку. Ставимо на місце і працює. Все як має бути. Ну, от бачите, якихось великих складнощів немає в тому, щоб самостійно зробити заміну шестерні. Ну і що можу підказати ще, так от вже, чи підказати, чи просто довести, що заміна любої цієї, навіть всіх разом, певно, запчастинок буде дешевше, ніж придбати повністю весь двигун від компанії Subaru. Не дешева компанія, якісна, все чудово, але ж відбуваються іноді такі речі. Тобто, якщо буде якась схожа проблема, чи з автомобілем, чи побутовою технікою, це може бути там якийсь блендер, комбайн, будь-що, www.kohesa.ua – наш сайт, ви заходите до нас на сайт, там є телефончики, дзвоните до наших менеджерів, замовляєте все, що вам буде потрібно. І, будь ласка, користуйтесь. Якщо в цьому разі, скажімо, відбудеться ситуація, що в нас чогось немає, а у вас щось вийшло з ладу, ви, безумовно, відправляєте до нас вузол повністю, як от цей от двигун, да, повністю все, і ми робимо те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, найкраще вам, перемоги Україні, слава ЗСУ, будьте здорові.